Квітка, ласуня та мазуха – три годувальниці родини Кобилинських. Подружжя села Квітневого Попільнянського району тримає три корови вже понад 20 років. А пані Людмила ще й працює дояркою на фермі. Аби полегшити важку селянську працю, доять корів апаратом, каже господиня. Чоловік мене вранці доїть, вдень доїть, бо я на роботі, а я тільки ввечері приходжу з роботи. Руками дуже тяжко. І він, чоловік, він не може видоїти, а я не вспіваю, щоб доїти. Важко руками доїти, що апаратом, а що руками. Пані Людмила возить молочне на базар в Попільню. Там від місцевих дізналася, що можна отримати компенсацію за доїльні апарати. Може, на базарі дівчата кажуть, що в якого три корови, там більше трьох років ви держите, то можете купити апаратом. Можна. Ми кажемо, що у нас вже є апарат, можна гроші вернути. Ну, зібрали нам наша зоотехнічка, на мене на фермі помогла, нам підказала, які документи треба збирати. Там вже ж і довідки треба сільської ради з ветеринарії, що корови здорові і все, і що дійсно стільки корів. Нині компенсацію за державною програмою агропромислового розвитку отримують селяни, котрі тримають три і більше корів. Торік програмою скористалися 300 домогосподарств області. Цьогоріч уже є понад 200 охочих, тому голова Житомирської облдержадміністрації планує запропонувати зміни до програми, аби більше людей могли нею скористатися. Вийти з пропозицією до депутатів і трошки внести зміни, прийняти рішення, можливо, дві і більше корів. Тому що дуже багато людей, сьогодні навіть на гарячу лінію є звернення, люди запитують, чому тільки тим, в кого три і більше, тобто в нас руки так само болять. Нещодавно до Ігоря Гундича звернулася сім'я із Турбівки на Попільнянщині, котрі тримають семеро корів. Голова облдержадміністрації вважає, що таким домогосподарством одного апарату замало. Ну, сім корів – це дуже, скажімо, багато. Я навіть не уявляю, яким чином це все треба хазяйство обійти, скільки треба заготувати і їжі для цих корів, да, скільки треба, скажімо, біля них ходити. Ну, я думаю, в когось сім і більше треба хоча б як мінімум два апарати мати. Тому я думаю, що ми будемо рекомендувати, що хай одразу звертається на два. Сім'ї Кобилінських повернули за апарат майже 6,5 тисяч гривень. Загалом на відшкодування за програмою АПК торік витратили майже 6 мільйонів гривень. Також в області діє програма компенсації фермерським господарствам та сільгосппідприємствам по 2 тисячі гривень на кожну прирощену корову. Світлана Самілик, Андрій Коцюба, телеканал СК1.